Вітаю, друзі! Вибрали сьогодні на риболовлю невеликою бандою. Запросили нас порибалити на новій водоймі. Її недавно зарибали. Водойма невелика, така в англійському стилі, з островом посередині. Всього тут 10 вимосток. Ми тут сіли в 4. Я, в принципі, як і всі інші хлопці, почав ловити з-під того берегу. Замішав кріль, прикормку. Зробив її максимально активною, майже сухою. І закидаю трошки відступаючи від берега, бо там є каміння. Використовую легку годівницю, 20 грамів всього. На водоймі є короб, карась, амур. Стандартна риба. Невеликих розмірів, тому якраз під швидкий флетфідер те, що треба. В режимі онлайн клювання. Карась, походу. Угу. А ні, коробчик маленький. Зовсім маленький. Так, ну що, друзі, добігає майже кінця наша рибалка, а в мене якраз тільки що була покльовочка. Карась. Останні пару годин став на точку карась. Не дає взагалі рибалити. Постійно холості клювання. Вони вже мене трошки втомили. Я змінив корм, перейшов на пельчик, щоб менше пилити, але все одно це не допомагає. Так. Злетіла. Я вже потім, мабуть, підзніму вже зважування наше загальне. Так.
особливо не було можливості знімати. Та і риба якби не дуже клювала, в мене в залі кудись, мабуть, 3 коробчики, а то все інше карасі. Пробував шукати рибу на центрі, в принципі, отримав пару клювань, потім там знов був карась. Я зараз міняю точки. Женя взагалі почав ловити з-під вимостки зліва. І, до речі, взяв одного коробчика. Ми тут з Олексієм всередині зажаті, вони по краям краще набагато ловлять, ніж ми. Тебе теж карась, да? Так, куди не кинь карась. Угу. Він у Жені теж карась. Замучує. Активувався він, звісно, коли сонце нормально засвітило. Задув вітер і почав клювати карась. Безбожно. Він тут невеликий, в нього рот маленький, він не може насадку нормально заковтнути. А так, тіліпає і все. В мене покльовка якраз сталася карасяча. О, це такий трошки крупнішенький. Ну, ось такий клює. Не дає покою нам. Чомусь амурів сьогодні ми не зловили вчора. Тут адміністратор каже, що добре ловилися амури. Спробуємо зловити на центрі когось. Отак от. Незважаючи на те, що водойма маленька, тут присутні великі глибини. До 3 метрів є. Тому рибку треба шукати, де вона, на якій глибині. Використовую вастерси 6х8. Солодкий це полуниця. І також користувався ось маленькими, менше, я не пам'ятаю розмір. Це також солодкий запах. Ананас, мабуть. Водойма така цікава буде. Її трошки розширять, цю дамбу приберуть. Вона буде довша. Отак от мимо. Карась бушує. Взяв навіть дуже маленький гачок 16 розміру, але все одно бачите, що під берегом, що по центру клює карась. Дуже швидко, але не засікається. Да, не договорив про водойму. Водойма тут буде така. Для відпочинку вихідний день буде саме то. Тут ми вже поговорили, таке класне місце можна зі штекером рибалити. Якраз буде саме то. Мені подобається штекер саме по коропу. Планую спробувати.
сильніше став дути вітер в обличчя. Як правило, це має активувати рибку, але поки що тільки карась активний. Зранку покльовував добре короб. Обидва Євгена по краям добре ловили. В мене такий гарний коробчик зійшов під берегом. Я його навіть не зміг підняти. О! Є! Або маленький коробчик, або трошки більший карась. Карась трошки більший. Це вже такого треба брати під сак. Ось він не дає спокою.